Нова влада сьогодні не відокремлює себе від громади міста. Нова влада – це народна влада, це повністю ми залучаємо громадський сектор і громадський контроль до дій сьогоднішніх представників сьогоднішньої влади, які виконують свої обов'язки на відповідних напрямках. Тому я хочу сказати, з чого ми починаємо. Ну, перше, розумієте, нас багато кажуть, що нам, там, як уряд Яценюка сьогодні кажуть, уряд камікадзе, так і про нас кажуть, що ми сьогодні звалили себе ношу, взяли таку відповідальність, що це дуже складно, що це неможливо. Я хочу вам сказати, що якщо є повне, як вам сказати, порозуміння з громадою, якщо сьогодні люди звертаються і ми робимо те, що вони хочуть, то це дійсно народна влада і нам немає чого боятися, немає чого скривати. І ми повинні прямо казати, що ми робимо, радимося з громадою і приймаємо відповідні рішення разом. Що ми, з чого ми плануємо почати? Ми сьогодні повинні перший крок зробити – це визначити ситуацію, яка сьогодні є в місті. Ми сьогодні робимо такий перший крок. Я готую розпорядження, вони вже готові про початок перевірки роботи наших комунальних підприємств. З чого ми починаємо? Починаємо з першими – це шлях РЕМБУД. Це підприємство очолює, ну я б так сказав, шлях РЕМБУД і Сума житло. Це два підприємства, від яких залежить сьогодні, якщо шлях РЕМБУД робить наші дороги і наші тротуари, і, ну, тротуари чи не робить, ну, може ми з ними поспілкуємося, вони будуть ремонтувати і внутріквартальні дороги, не тільки магістральні. От, вони дороги, то Сума житло, це наш жилий фонд. Да? От, перше, чому шлях РЕМБУД? Тому що його очолює наш представник політичної сили. Тому ми починаємо зі своїх. Якщо сьогодні наші керівники, представники нашої політичної сили підводять і десь не відповідають тим критеріям, які вимагає сьогодні громада, то будемо починати зі своїх. Сума житло. Ми розуміємо, що сьогодні Сума житло – це та компанія, яка сьогодні, ну, мабуть, ну, всі знають, да? Що вона визиває певні негативні відчуття, так м'яко буду казати, у пересічних громадян, які обслуговуються в цій компанії. Тому, ще не будучи секретарем міської ради, фракція «Батьківщини» за моїм очолюванням готувала документи про те, щоб скасувати діяльність цього підприємства. Тому що незаконно подовжені її повноваження в прошлому році були, і вони незаконно отримали кошти від громадян. І те, що ми сьогодні наблюдаємо, знаєте, у нас це визиває такий не то, що легкий шок, а просто ми не розуміємо, як керівництво, попереднє керівництво міста могло допустити цю ситуацію з цим підприємством. 4 мільйони на місяць отримує підприємство, 40 мільйонів, це більше 40 мільйонів, це на рік. За такі кошти можна було жилий фонд, але дуже багато можна було зробити. Я так розумію, це підприємство «Сума житло», воно існувало тільки для відмивання коштів певними особами. Я не знаю, мені кажуть, що треба це також перевірити, я думаю, КРУ перевірить, що там дуже велика була заробітна плата у керівника цього підприємства. І ви ж журналісти, ви ж також разом з нами, ви ж повністю відслідковували діяльність цього підприємства. Коли ми доходили до якогось логічного завершення, коли повинні мали отримати акт або перевірки КРУ, або перевірки податкової інспекції, зразу міняли керівника. Чоловік з підписом десь дівався, ми не мали можливості, звертаємося, а нема керівника, а заступник з нами не спілкується. Ми готуємо сьогодні перевірку роботи Амусона і Грінко. Ми розуміємо, що у них 1 травня закінчуються їхні договірні відносини з Сумською міською радою, але ми від них вимагаємо сьогодні, щоб вони вбирали сьогодні мусор, прибирали його, щоб вони обслуговували так, як у них написано в договорі. Щоб ми з Віктором Іфоловичем на апаратках не давали їм доручення, не давали доручення Зеленстрою, Вігері, іншим представникам жилищно-комунальної сфери, щоб вони прибирали за них мусор.
Я розумію, сьогодні я вникаю повністю у всі питання. Я розумію, що у нас мусорки прибираються якоюсь компанією «Мастер Комфорт» чи «Мастер Сервіс», якоюсь незрозумілою компанією, яка у когось на цих на відкатах працює. І сьогодні, щоб ви знали, що ті мусорки, які вони прибирають, вони збирають мусор і в контейнера їх грузять. В контейнера, які вивозять на полігон, грінкає мусон. Класно вони пристроїлись, а вони повинні прибирати цей мусор, їхати на полігон, підписувати акти і здавати їх туди. Вони там підписали бумажку, отака корупція сьогодні є. І ми виступаємо сьогодні проти цієї корупції. І хочу сказати, вже, якщо ми кажемо сьогодні про мусор, то також хочу, щоб преса знала і всі, вся громада знала, що ми сьогодні ведемо переговори з Краснопільською адміністрацією. Я думаю, що найближчим часом, на протязі тижня, буде вже призначений голова адміністрації, бо ми зараз ведемо перемовини з головою районної ради новообраним про те, що ми сьогодні повинні виділяти їм субвенції. Це біля півмільйона, і ми їх виділимо. Але в тому случаї, в тому разі, якщо вони підпишуть нам на майбутнє можливість розширення полігону. Тому що ми розуміємо, що у нас з вами є десь рік, не більше, на існування і користування цим полігоном, який є. От. Але треба заздалегідь готуватися вже і за рік починати роботу. І сьогоднішнє, сьогодні літом, в цьому році треба починати рити котлован на це 10 гектарів на наступний рік. Щоб у нас не було тієї ситуації, яка була у нас 2 роки тому. Водоканал у нас теж є в списку підприємств, які треба перевірити, тому що, ви знаєте, зараз кажуть, що і для мене також не зрозуміло, ми кожну сесію давали дотації водоканалу на електроенергію, але вже 3 сесії жодного питання не піднімається. І я вчора задав питання керівнику фінуправління, говорю, ви мені скажіть, так може вони тихенько зараз готують, зайшла там нова команда заступників, представників обленерго, може вони готують тут тієї ситуації, коли такі будуть борги, що ми не можемо, що прийдеться, буде розраховуватися майном нашого комунального підприємства, тому що я вам хочу сказати, що ми за це підприємство будемо не то, що там стояти до кінця, ми насмерть будемо стояти за нього. Тому що якщо ми ще віддамо в приватні руки воду, то, знаєте, це вода – це життя. То ми віддамо своє життя в приватні руки і незрозуміло, чиї і які. От, тому я з телефонному режимі сьогодні зранку спілкувався з керівником цього підприємства, і він мене запевняє, що вони прийшли для того, щоб зробити взаємозаліки. Тариф, ви розумієте, що зараз малий, ну, необґрунтовано малий з їх точки зору, і це НКРЕ також не заперечує. Але вони нічого з цього приводу не роблять, вони кажуть про те, що буде компенсація. От ми хочемо, щоб цією компенсацією і зарахували борг за електроенергію. Схеми, вони кажуть, що вони сьогодні для того тут і існують, працюють, для того, щоб на рівні прем'єр, на рівні міністерств, зробити можливість цих зарахувань. Тому що на нашому рівні місцевому ми не зробимо. Але я особисто буду втручатися в ці питання, буду особисто виходити на Київ, і наша думка буде така, що ми водоканал нікому не віддамо. Звісно, звернулися Тополя до мене, вони зараз збирають підписи, вони сказали, що ми прийдемо всі, от хочуть вони їздити до ринку. Я сказав, що або ми міняємо схему повністю, бо під когось одного схему робити ми не можемо. Якщо вона вже існує 3 роки, ми зараз, от, громадськість до нас звернулася, громадські організації, і вони кажуть, як ви будете планувати роботу транспортної схеми в майбутньому. Знаєте, у мене зараз на 13-ту годину ми їдемо в тролейбусний парк, і з ними будемо вирішувати, якою буде майбутня схема. Не з приватними перевізниками, а з представниками електроавтотрансу. З тим же, як вони мені сказали, хто у нас буде керувати підприємством, я їм кажу, а вам сьогодні до 13-ї години завдання, дайте, будь ласка, від свого колективу пропозицію, бо ми сьогодні хочемо, щоб повернувся Левченко. При ньому підприємство існувало не так, як сьогодні. Не так, як сьогодні по 3,5 тисячі купують колеса, які стоять 2700. А тепер, що стосується конкретних шляхів, кроків наших перших. Тендери на ремонт доріг вже проведені.
Якщо ви пам'ятаєте, взагалі тендерна процедура, вона 2,5 місяці тільки після проведення тендера, ще для того, щоб тендер вступив в законну силу. Сьогодні ми можемо тільки казати про те, що зараз про внутрішні квартальні дороги, на які в цьому році виділяється також 7 мільйонів гривень. Ми мусимо швидко провести зараз, провести ці тендери, щоб ми до початку літа могли вже приступити до цих робіт. Тому що тендери на ремонт доріг магістральних у нас проведені, і бачите, що ми вже починаємо їх ремонтувати. А що стосується медицини, в цьому році заплановано зняти кошти. Я думаю, ви на сесії ви це почуєте, вже будуть прийняті ці рішення, тому що проекти рішень готові. Ми знімаємо кошти з кортів, центральний парк 2,5 мільйона. Ми знімаємо кошти з ремонту судів, із ремонту міліції, із ремонту прокуратури. І ці кошти направляються наступним чином. 2,5 мільйона ми направляємо на придбання рентген-апарату центрального лікарню. Також прийнято рішення про придбання за 2 мільйона рентген-апарату в дитячу лікарню на Дем'яна Короченка. Також прийнято рішення, спочатку 50, тоді ми збільшуємо до 100, на придбання скандальних ліжок, можна так сказати, імені Олександра Ніколаєвича Лисенка, який лежав на цьому ліжку. От, я думаю, що все ж таки попередня влада не спромоглася. Ми дотиснемо це питання, і в дитячій лікарні Святої Зінаїди будуть всі нові ліжка. І шановні мами з дітьми будуть лежати на нормальних ліжках, на тих, які половина там уже є, от половина ми туди, я думаю, їх встановимо в цьому вже році, вони будуть. Також стосовно ремонту самої дитячої лікарні на Дем'яна Короченка, туди виділено 350 тисяч для поточного ремонту, тому що треба цю лікарню ремонтувати. Не можу сказати також про важливе питання, те, чим я також опікувався, це дитяче харчування, будучи депутатом Сумської міської ради, да? Чи не будучи секретарем. Дитяче харчування. Сьогодні у нас 3,26 – це саме найменша ставка дитячого харчування по всій Україні серед обласних центрів. Наступна йде Черкаси 4,90 і Вінниця 5. Ми зараз беремо приклад з них. Ми збільшуємо з цього року з 1 вересня до 5 гривень. Беремо середнє Черкаси 4,90, Вінниця 5, ми беремо також 5 і збільшуємо з 1 вересня дитяче харчування до 5 гривень. По закону, ви знаєте, 50 на 50 разом з батьками. Хтось думає, що ми довго будемо в'їжджати, то я вам хочу сказати, да, ми будемо медленно запрягати, але швидко їхати. І ви це відчуєте, і ви це побачите.